Кадира вже ж зустрівся з Микитою Журавлем, який намагався спалити Коран. Хлопець переконував главу Чечні, що хоче прийняти іслам, але російський тік-ток-вояка йому не повірив. Уривок з розмови Кадиров опублікував на своєму телеграм-каналі. Щоправда, знову ж таки, розібрати цього типу нехворого Кадирова белькотіння – це ще те надзавдання. Ізучити, як сам іслам, хоча б постаратися. Да. Это не от души, это говоришь. Было, да, не сюда спускать.